249 воїнів-інтернаціоналістів Кіровоградщини потребують поліпшення житлових умов. За два останні роки для них вдалося придбати 9 квартир. Серед інших – проблеми забезпечення автомобілями, ліками та пільговими рецептами, а також санаторно-курортним лікуванням. Нагадаємо, нинішній рік в Україні оголошено роком учасників бойових дій на територіях інших держав. 15 лютого відзначатимуть 25-ту річницю виведення радянських військ з території Афганістану. На Кіровоградщині вже більше року діє угода про взаємодію і співробітництво між обласною державною адміністрацією, обласною радою та обласною організацією Української спілки ветеранів Афганістану. Наш пріоритет – це гарне медичне обслуговування, оздоровлення, соціальні пільги і виплати ветеранам. В державному бюджеті на цей рік передбачені кошти 300 мільйонів по державі. Яку суму коштів отримає Кіровоградщина, ми також поки що не бачимо. Але ці кошти гарантовано будуть передбачені для Кіровоградської області. На сьогоднішній день Мінсоцполітики опрацьовує порядок забезпечення житлом.